комісії по забезпеченню життєдіяльності міста Семеновича туди. Ну і ще спеціалісти у нас є. И мы пригласим имеющего лицензию на выполнение данных видов работы. Любого мы выберем, одного, двух, трех, мы обратимся к ним. Давайте проголосуємо за першу пропозицію прийняти до відома для початку. Первая часть. Ну давайте, да, по частям. У нас есть 3 пропозиции, правильно? Информацию взять до відома, значит, запросить материалы, и третье, подготовить комиссию. Давайте не голосовать. За это все подробно. Начинаем? Начинаємо. Давайте. Хто за? За Так що будемо голосувати окремо за Добре. Голосуємо за першу частину взяти до відома інформацію начальника відділу. Пасажирське перевезення. Всі за. Одноголосно. Я утримався. Утримався один. Ну не проти, ні? Так, не уговарюйте, далі. Друга пропозиція. Значить, запросити документацію, так? Від громадського. Від управління житлового нашого. Ну і я так розумію, створити Давайте створити комісію. І так комісія. Давайте створити Можна створити комісію. Давайте в одне питання його. Створити комісію і запросити інформацію. Створити комісію. І запросити інформацію. А так комісія сама запросила. Хорошо. Буде створена. Ні, інформацію не можна Створити комісію по перевірці. Виконаних робіт, ремонту, зупинки. Створити комісію та дати їй доручення за запрошення. Так давайте зразу її склад комісії до побачення. Тетяна Григорівна, давайте зразу склад комісії вперед. Сейчас. А я вам про що кажу? Зараз треба створити комісію, тобто персонально людина визначити людей в складі кількісному і хто там буде Комісія сама знає. Позвольних результатів. Ігор Анатолійович, ти ще хто? Ти ще хто в комісію? Ну давайте, значит, формулируем, да, створити комісію по перевірці в рамках громадського бюджету, в рамках меморандума, значит, створити комісію по перевірці ремонту зупинок громадського транспорту. У складі. В 2018 году в складі на місці 3 чоловік, кількісний. з залученням спеціалістів. Голова комісії Новіцький, я пропоную. Ну, то ж- Член комісії. У мене фамілія забула. Мартиненко Михайло Семенович. За згоди. За згода. Хто ще? Хто в комісію? А чому ви без згоди? Я проти меморандуму. І Кравченко. І Кравченко. Да. Голосуємо за цю пропозицію. Да. Нормально? Так, хто за? 8 бачу. 9, да? 9 за, я правильно? Ви проти всього? А ви не хочете комісію чи що? Так а чому ви хочете? От він ж каже, що він своїм голосом виражає згоду. По-перше, що потрібно вивчати це питання. Давайте проголосуємо перше. Друге, потім треба робити. Ні, ми знаємося. Та що я затягую? Ми 4 вопроси, ні разу нічого про що не проголосували. І вже не треба, вже повістка проголосувала. Є інтерес комиссия, 3 человека. Мы все голосуем.
Ми не дивимося. Рішення прийнято. Так. Тетяна Григорівна, вашого голосу я не побачила. Ви за? За голосував. А хто, значить, утримався один? Що, не всі люди? Секретарь, нам понятен результаты голосования? Так, ну що, рішення не прийнято, так? Більшість. Все, рішення прийнято. Давайте третий вопрос ставим. Третий вопрос. Запросите документацию в рамках меморандума. Мы же комиссию создали, теперь запросите, дать доручение комиссии уполномочить комиссию запросить документацию в случае необходимости привлечь экспертов, имеющих соответствующие лицензии. Хто за дану пропозицію, як буде сказав Доржицький? Комиссию создали, будем документы просить? Ты за? Здесь сколько есть? 10 за. Хто проти? Хто утримався? А, підождіть, Григорівна, ви определіться, ви руку раз піднімали, зараз другий раз Я піднімаєте. не піднімала, Наташа. Я не піднімала. Значить, 9 за і... Я Чого, трошки 6? по-другому розумію. Якщо ви Раз, два, знаєте, три, комісії чотири, дали п'ять, повноваження Сім утрималось. Навіщо ще третій раз голосувати, щоб цій комісії надали документи? Комісія Ну, обратите в рамках перевіряє. меморандума, конечно. Ну, звісно. Воно само собою витікає з другого питання. Якщо ми цю комісію створили, вони повинні... А дальше мы посмотрим. Ну, в любом случае все равно. А комісія перевіряє. Так, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Прибирання вулиці, тротуарів міста. Массово нету и Можна. предлагаю. Можна від громадянина питання? Будь ласка. Ви дивіться, тут про зупинки говорили. Хто стояв на зупинках на нових, коли йшов дощ? Хтось стояв? Ні. Мы не будем изучать. Я вам скажу, що від доща вона не захищає зовсім. Вот мы, я думаю, что мы, когда запросим сейчас фахового специалиста, если нам нададут еще информацию, он нам подымет будивельные нормы, расскажет, какой Анатолій питання. Я вам скажу, це дуже просто. Захищає від дощу. Я скажу більше, не захищає і від пилюки, якщо Про пилюку ми сейчас будем ну, говорить. вітер дує, пилю гастрик, особливо тут на... Мы знаем, поэтому у нас другой вопрос про порядок прибирания улицы тротуарного места, который, к сожалению, Так, нас ваше питання закінчено, будь ласка. Дякую вам за запитання. Зрозуміло. Чи можна наступні якісь такі проекти планувати в якомусь стандарті з врахуванням? Оставьте свои координаты, мы вас можем вполне к нам в комиссию У нас є така мнение можливість привлечь. виготовлення громадського проєкту. Це був би замечательний громадський проєкт, який А там у нас Ну, є... я думаю, а мы думаем, что денег в городе достаточно, чтобы обеспечить не громадское. Подивимося, який там у нас проєкт. Хороший способ ввести в спор. Ниночка, не нравится. це було замечательно. Тобто, якщо ви хочете говорити, покажіть. Да нет, я думаю, что до чего. Ігор, давай переходимо до другого питання. Так. Ось дивіться, громадський проєкт, мінімальна вартість там скільки? Я не думаю, що зупинка буде коштувати 200 тисяч. А чого ви не можете? Ви зробіть 5, 10. Так, пожалуйста, если что, у нас на рекламе, поймите. А ви тоді для чого, якщо людина це буде робити? Что вы делаете? Вы закончили этот вопрос. У депутатів спитаєте. Ви проводите потреби громади, щоб По-друге, громада була не у вас виборна. А ви
інженери, Ви є, зі там, своєї що. сторони От зі своєї сторони і не тикайте на громадян. Вони розберуться, що їх замовляють. Вы со своей стороны нас Сьогодні відділ ваш Що робить громадянам, вони розберуться. захищає, вони на вас нападають. Ми хочемо отут все обговорити, щоб потім не виникало якихось питань. Вона буде зарплату отримати, не буде гроші дати. і починали. А вони що думають, чи відкриють? Переходимо до другого питання. Будь ласка, Світлана Анатоліївна, вам надається слово. Ви зможете по другому питанню нам довести інформацію про прибирання вулиці і тротуарів міста. Ну, відповідаю на мене за це. Можна я В так? рамках процесуальної, лише в рамках Ну, будь ласка, вони для нас не цікаво. Ми всі не можемо. Та можна до мікрофона, щоб ми нормально вас Бажано на бачили. мікрофон у вас тоді краще виключити. Я не поняла. Ви на виконкомі чи на громадській раді? Чого ви зараз розказуєте? я не розумію. Їм нас було. Майте повагу до членів громадської ради. Не, не двигаемся, пусть нам его предоставят. Демократія, політика, бачите? Політика, вона що робить? Я довго представляю, що таке було б перед депутатами. Чесно. Уже телефонували, все, виясняли все це питання. Дуже жаль. Ми хотіли сьогодні чути і побачити керівника комунального підприємства «Благоустрій». Ну, на жаль, до нього інформація не донесена, і його сьогодні в місті немає. Ну, телефонограму відправили, кажуть, відправили, а він її отримував чи ні, ніхто не знає. Ну, я думаю, що висновки будуть від керівництва. Будь ласка. Я один спеціаліст відділу капітального житлового комунального господарства Київської міської ради Вікінченко Лариса Григорівна. Значить, дане питання можу повідомити наступне. Чому повідомляю? Тому що одним із моїх повноважень є якби питання самоприбирання компетенції. Відповідно до проведення тендерної процедури, яка проведена системи прозора, виконавцем послуг з прибирання примітальних вулиць було визначено комунальне підприємство «Благоустрій». Виконується прибирання силами 8 працівників штатних, силами спеціалізованої автомобіля, які бачать в якому стані на сьогоднішній день, і привантаження. Тендерною процедурою і тендерним договором, технічними умовами до тендерного договору визначено перелік вулиць, які прибираються щоденно. Крім того, проходячи місто особисто я і бачачи всі наші те, що не входить на тендерні умови, сьогодні ми провели роботи щодо прибирання як вулиці Перемоги, як вулиці частково Перемоги ще проводимо, як вулиці Київської, як вулиці Армійської, кидаємо, де тільки можемо, де наш народ недобросовісний привозить місто в такий вже видний стан. Двірники працюють в 6-денному режимі. У вихідний день у нас є 2 двірника чергових, які зобов'язані є позбирати папір і познімати, скажімо так, верхівки із наших сміттєвих баків, які після суботи залишаються дуже відданому стані. Транспортні дії не працюють в зв'язку з обмеженим фінансуванням, не обмеженим, а просто сьогодні є один водій, який сьогодні відпрацьовано в часів інших норм не знає. Значить, план асигнувань на 2018 рік щодо цих робіт, в тому числі ідея та розчищення доріг від снігу і посипання піщано-сольової суміші становить 2 мільйони 155 тисяч. На даний час, на 1 вересня 2018 року, використано 1 мільйон 582 тисячі. Залишок 572 тисячі. Все, можно вам задать вопрос? Как происходит вообще механизм? Кто подписывает акты? Для начала, какие улицы у нас щоденное прибирание? Щоденне прибирання на сьогодні включено. У нас Сквер, міський парк, парк територія Княжин, вулиця Незалежності, площа Соборна, площа Успенська і вулиця Ярославська.
Харківський і територія, де у нас пам'ятник загиблого харчана у Чорнобиль, тобто сам територія охоплена щоденним. Существует ли график уборки какой-то внятный, значит, что Киевская сколько раз в год подметается, чистится там? Ну, какие Сьогодні функции? виконується, скажімо так, на моєму проханні звернень до двірників, це як додаткове навантаження, в той же самий робочий час, той же самий. Дивимося, коли найменше роботи в городі, і люди беруть більше То вихідних. есть официально они не прибираются вообще. Немає. Може прибирання, фактично кожного двірника, 8 двірників. Да, значит, официально они как бы не прибираются. Если вы попросили сделать, вот я вижу, наложили кучки, потом кучки растеклись дождем, потом вы собрали вот такой слой грязи остался по улицам, вы подписываете акты соответствующие. Акти підписуються тільки в межах тої території, які прибираються щоденно, які є в тендерному договорі. Все остальное, как вы определяете, что вы попросили прибрать улицу Шевченко, значит, улицу Батюка. Они прибрали, я увидел, заснял, они еще что-то добрали, бросили и так далее. За это происходит оплата? Ну, це Шевченко на сьогоднішній день не прибиралося. Що ви, кого ви там бачили, я не знаю. Нет, по Батюка, Батюка. Ну, там Шевченко, там я знаю, колено там растет. Батюка. В актах робіт ніде немає, ще раз повторюю. Этих нет, да? Є тендерний договір, технічні вимоги. То есть, подождите, как оплачивается работа по вот этому недоприбиранию Батюка, например? Потому что она плохо прибирает. Сьогодні на шостові керівником вулиця Батюка не закріплена. Как оплачивают людей, которые там ковыряются и что-то делают? Ну, не платять То есть они снимаются с этих улиц, Що вони встигають зробити, коли чисто ця територія більш-менш чиста, вони встигли зробити його не за 7 годин робочий день, а за 5 години вони витрачають, тому що я бачу, що ми закінчили на якийсь вільний час, які відправляють або на безподні території, або на ті вулиці, де сьогодні заскочили. А скільки двірників? 8. Коли вони машина технічна, вирки ваші. Так. Підожіть. Я чого задати не питання? Я не почула питання. Підожіть, будь ласка, тому на черзі. Один день неділя, але в неділю там по графіку 2 чоловіка біжуть. Це вже ви не точно кажете. В центрі міста кожен вихідний, це субота і неділя. Не прибираються. Після праздників і на праздники не прибираються. А в Києві чемпіонат світу з футболу. Наверно, все чисто. Ви ж хоч підставите стадіон. Я з вами не згодна. Слідуюче питання. Можна запитати? Будь ласка. Семенова. Дякую. А ми не Андрій, Катерина Андріївна, будь ласка. Так, увага, ще питання задають члени громадської ради. Будь ласка. Слухайте, скажіть, будь ласка, ви розділяєте питання прибирання прибудинкових територій в місті, в центрі міста, я маю на увазі, де багатоповерхівки, і прибирання територій, де є жителі там приватного сектора, так чи ні? Є зовсім різні речі. Їх, я б сказала, я поділила на 3 категорії, ну, на загальні. Так, перша категорія. Двірники, вже благоустрій, прибирають проїжджі частини. У нас прибудинкові території, розроблені схеми на виконкомі затверджені, ви знаєте, прибудинкові території, де здійснюють прибирання двірники, ну так званих жителів приборів, управителі чи ОСББ, чи інші. І є третя категорія. Є категорія, це до проїжджої, до бордюрного каменю, проїжджої частини приватного сектору, яка закріплена нашими правилами міста Ахтирки за мешканцем будинку, я не знаю, що там установи і так далі. Тобто сьогодні межі благоустрою закріплені в межах бордюрного каменю проїжджої частини. Скажіть, а хто займається територією на вулиці Батюка, вона ж не закріплена за жодним житлом, так чи ні? Закріплена вулиця? Чи вулиця Київська? Не закріплена? Ні. Я часто бачу, часто густо, що на цій вулиці прибирають
А чому такі люди не прибирають на вулиці Широкій, на вулиці Сумській, на вулиці, я не знаю, ще Гоголя, там, на вулиці Пушкіна? Ну, на вулиці Широкій нема бордюра. Тому що не хватає цих людей фізично. Я буду допомагати. Да нет, ну просто у нас было Ще просить, хватає людей, так? Тобто ви тут з одного боку, я веду до того, що мені, чесно, не подобається така ситуація, що якщо людина живе, багатоповерховий, за це повинен, я ж вас ні в чому не звинувачую, просто це піднімаю питання. За це повинна відповідати або видана відповідальна особа, або інша відповідальна особа, або заступник на міського голови. Він бере на себе це все, міськара і тягне це все. А якщо людина живе в приватному будинку, то він сам тупо бере, носить, прибирає і так далі. Он платит дворников. Это вопрос. Я убираюсь сам у тебя, но я не плачу в ЖЭК. А человек, который живет в многоэтажке, он платит в ЖЭК, и там в структуре тарифа любого обслуживания есть прибирание прибудинковой территории. Поэтому... Ще одне, приймалося рішення, свого часу приймалося рішення про встановлення, не встановлення. Мені невідомо достеменно, чи воно є це рішення, чи немає на даний період. Стосовно того, як прибирається сміття з приватних будинків. На цей чи на даний період це вивозиться в мішках, які стоять на узбіччі проїжджої частини, часто усувані там по графіку і прибирають, все. І чи розділяють це сміття, чи не розділяють? Ви, якщо... Сьогодні трошки інше питання, ми говоримо Чого про інше? побутові відходи. Ми сьогодні говоримо про прибирання вулиць міста. Це Начальник инспекции по быстрее не входит в эти ЖЭКи, все дело в том, что у нас целый полковник, он, по-моему, недополковник. Так, ще які будуть Он должен питання? контролировать. Ой, відповіді ви... Будь ласка, Ірина. Власне, ще раз. По батьках, яка пам'ятник знак? прибирання передбачено, прибирання загиблих Охтирчанам і Чорнобиля. Це є. Весь асфальтована оцепів повністю. Бачите? Скажіть, будь ласка, мені почули, ви сказали, територія об'єктів. Сказали, чи ні? Паркова територія. Знак є, що тут. Ну так, то ж парк, а не... Так, як ви сказали, паркова зона. А парк ні? Так, куча, зараз, будь ласка, Амброзії. І вся... Около Цезаря? Наскільки мені відомо, там на правій стороні, там де ми тільки що відповідали, і там зроблений сквер молоді. Вам передано було на баланс. Ви повинні там прибирати, ну не кожен день прекрасно буде, там ніхто щось не Ну, прибирає. я думаю, що в наступному році бюджет вже є, який є, і сьогодні змінити штат, або змінити треба договір, який є у межах. Тобто він є в межах. Який На це? наступний рік Ні, не Раківський, мабуть, а інспект, не знаю. Воно вже передано на баланс ЖЕКу, прибирати. Там незначна територія. Нашого цьому році повинні прибирається. Добре, чисто, все прибирає. Так, наступне питання, будь ласка. Питання запропонувати у витрати бюджету на 19 рік покупку автомобіля, який підпікає. Це не до мене, питання буде ще. Сергій Володимирович, тут питання цікаве прозвучало. Покупка автомобіля. Катерина Андріївна. Сергій Володимирович, пообіцяйте, що місто купить автомобіль, який буде прибирати місто. Можно я задаю вопрос ЖКХ? Скажите, пожалуйста, планируете ли вы когда-нибудь так прописать тендерные условия, что у нас будут чистить город? Будет определено, кто чистит Батюка, с какой периодичностью, кто чистит армейскую, Убирають і чистять. ну, проезжую частину. Прибирають.
Прибирание проезжей частицы, то, о чем мы говорим. Нам сказали, что пока только центр. Не пора ли нам планировать? У нас $2 миллиона в прошлом году бюджет был, уже на это можно было планировать. Чтобы у нас был понятный график, кто подписывает акты, паспорт. И ваше предложение очень актуально. Потому что, все, у меня наши старые добрые времена, я не только машина, которая убирает, а должна машина быть, которая поливает. Которая это хотя бы будет, Полно таких машин, я знаю, да. И на тендер выйдут люди, которые вам предложат. Просто я не думаю, что кто-то будет заинтересован, кроме большого любителя Рафия нашего, убирать только часть улиц. Когда у нас будет глобально, что вот уборка города. если будет достаточное финансирование. Нет, финансирование это у депутата. Это я у них спрошу. Я спрошу у вас. Мы будем включать этот бюджетный запрос на этот год. Как отреагируют депутаты? Я как депутат могу сказать вам, что я буду голосовать двумя руками, если это возможно. Это лично мое. Нет, лично ЖКХ должно сказать. ЖКХ говорит, мы убираем город. Значит, мы убираем проезжую частину у таких улиц. Не центральных, а вот всех, чтобы мы понимаем, что мы должны Пушкина один раз в месяц почистить хорошо. Один раз мы должны Фрунзе почистить в месяц хорошо. Когда будем формировать бюджет, Ви почули, відповідь, дякую. это все предложение, но решать не мне, не вам. Само собой. ЖКХ должно Головне, що ви нас бачили. Ще питання є? Є питання ще? Мы должны аргументировать. Так, у членів громадської ради питань немає, то я надаю слово представнику громади. Дві хвилини, недовго. Ігор правильне питання задав, тому що просто запропонувати на раді, що давайте ми будемо чисті, треба ж якісь цифри прикласти до цього, провести розрахунки, правильно? От він задає питання, чи будуть розрахунки для того, щоб проводити хоч раз в місяць. Подожди, если Басов будет рассчитывать, мы никогда не потянем. Если мы объявим тендер, то человек купит машину маленькую, будет заработать себе, и будет там дешевле в 4 раза. Ти про що балакаєш? Які розрахунки? Вони роблять розрахунки. Чего они делают? Должен быть план, что город должен учащаться. И тогда вносится... Ну всі зрозуміли, я так розумію, що... Они Я почула. делают всего лишь тендерную пропозицию, что по их мнению, по их базовым, это будет стоить миллион. Ну, на человека... Все, дякую за запитання. Я так розумію, більше немає. Ми вам дякуємо. Які будуть пропозиції по другому питанню? У меня есть пропозиция, значит, перенести розгляд этого питания, заслушать Басова, заслушать начальника инспекции с благоустрою, которые не соизволили это к нам прийти, непосредственно выполнявшего, непосредственно контролирующего начальника инспекции благоустрия, пригласить их на следующее заседание, уже можно без цифр со стороны ЖКХ, а заслушать их о том, как начальник инспекции благоустрия контролирует проведение этих работ, что они планируют, как Басов метет. Предлагаю перенести рассмотрение вопроса по сути на следующее заседание. Я доповню там спочатку, давайте напишемо, що ми інформацію представника відділу управління до відома беремо, так? Частную информацию в полном объеме мы, конечно, можем принять. Так, а на наступному засіданні все ж таки заслухати керівника комунального підприємства «Благоустрій» Пасова і запросити начальника інспекції до нас на засідання, тому що питання, бачу, це дуже актуальні питання, їх у нас дуже багато. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати, визначатися. Хто за? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Не бачу перших двох. Піднімаємо, не піднімаємо. А, це одноголосно. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Проти немає? Утримались теж одноголосно. 14. У нас 14 чоловік залишилося, половина. А, він 15.
Так, переходимо до слідуючого питання. Питання у нас про стан позашкільної і позакласної роботи в навчальних закладах міста. Слово для інформації надаємо начальнику відділу освіти Броню Анатолію Васильовичу, будь ласка. Доброго дня всім присутнім. Якщо говорити про позашкільну освіту, то вона є складовою частиною загальної освіти і є невід'ємною її частиною. Про важливість цього напрямку діяльності, можна сказати, підтвердження цього є той факт, що з 2018 року запроваджується День позашкільника, який буде святкуватися кожну третю п'ятницю. І в цьому році він буде святкуватися 21 вересня повсемісно. У нашому місті функціонує два позашкільних навчальних заклади. Це Охтирський міський центр позашкільної освіти, Мала академія наук та дитячо-юнацька спортивна школа. Що стосується першого закладу, то він працює за 6 напрямками. В основному це декоративний, художньо-декоративний, краєзнавчий, туристичний, ракетомоделювання, і технічні і так далі. За цими напрямками у 109 гуртках розвивають свої здібності 2200 дітей. Якщо говорити про цей рік, на даний час у позашкільному закладі закінчується набор груп, формування гуртків. І на сьогоднішній день ми можемо говорити, що 2200 дітей є вихованцями цього навчального закладу. Заняття у названих гуртках проводяться на базі 3 приміщень, які належать до Центру позашкільної освіти. Це вулиця Київська, вулиця Перемоги і вулиця Провулок Юрійський, дякую. Крім цих основних приміщень, заняття гуртків проводяться на базі кожного навчального закладу загальної середньої освіти. Визначалися і керівники закладу, і керівники гуртків, хто буде де працювати. Зокрема, у першій школі це колективна радіостанція, музична, літературна краєзнавство, у другій сучасна хореографія, економіка та математика і так далі. Це можу я по кожному закладу говорити. У 2000 поточного навчального року у цьому закладі введені нові гуртки – це гра на гітарі, основи біохімії, математика, юні туристи краєзнавці. А також збільшила кількість груп, де діти володівають іноземними мовами, зокрема англійською і німецькою мовою. Освітній процес у даному позашкільному закладі здійснює 45 педагогів. Серед них є заслужені артисти України, знаю такое, є відмінники освіти, є керівники гуртка, методисти. У позашкільному закладі працює 3 творчі колективи, що мають звання народний та зразковий. Це народний дитячий оркестр духових інструментів, зразковий хореографічний колектив «Юність» керівник Ольга Миколаївна і творче об'єднання «Вишиванка» керівник Іваненко Ірина Ігорівна. Що стосується дитячо-юнацької спортивної школи, то на даний час цей заклад нараховує 8 відділень. Я зараз дозволю собі назвати. Це боротьба дзюдо. Заняття проводяться на базі основного приміщення, що розташовані на площі Незалежності 2. Боротьба самбо. Заняття проводяться у спортивній залі клубу «Гар». Лижні гонки, теж спортивна зала клубу «Гар». Секція боксу розміщується основна база на базі школи номер 6, а також номер 3. Легка атлетика. Це заняття проводяться на базі школи номер 6, 3, 2, 4, 9 та гімназії. Функціонує секція настільного тенісу. Заняття проводяться, найбільша частина це на базі школи номер 4 та номер 3 і 5. Заняття з баскетболу проводяться в школах номер 5, 3 та військовій частині, і спортивна акробатика
у Славі. Торговий центр Слава, там є спортивна зала. На утримання цих навчальних закладів позашкільних з міського бюджету затверджені кошти у сумі 4 мільйони 141 тисяча на утримання Центру позашкільної освіти «Нова академія наук». З них на заробітну плату передбачено затверджені кошти у розмірі 3 мільйони 663 тисячі. На утримання дитячо-юнацької спортивної школи кошторисом передбачені кошти у сумі 2 мільйона 179 тисяч гривень. З них на заробітну плату 1 мільйон 853 тисячі гривень. Що стосується кадрового складу дитячо-юнацької спортивної школи, то він теж, знаєте, є фаховим і працює багато тренерів, які є майстрами спорту України, майстрами міжнародного класу. На сьогодні вихованці як одного, так і іншого закладу можуть гордитися своїми досягненнями. Якщо брати Центр позашкільної освіти, то за минулий навчальний рік вихованці Центру позашкільної освіти здобули 132 перемоги в обласних, 55 у всеукраїнських та 3 у міжнародних конкурсах, змаганнях та виставках. Що стосується дитячо-юнацької спортивної школи, то їхні досягнення не менш вагомі. Вихованці ДЮСШ здобули 500 перемог у обласних, 129 у всеукраїнських та 3 у міжнародних турнірах і чемпіонатах. Я можу називати місця, які вихованці займали, називати конкурси, турніри. Це займе достатньо часу, достатньо багато часу в мене на 2 сторінках ці їхні досягнення позначені. Тому про їхні результати систематично оголошується в засобах масової інформації, на сайтах навчальних закладів, я дозволю собі це питання опустити. Тож функціонування позашкільних закладів передбачено законом про освіту. Вона є, ще раз повторюю, складовою частиною неперервної системи освіти і на сьогоднішній день ці колективи педагогічні повністю виконують свої функції і задовольняють інтереси дітей у розвитку своїх творчих здібностей. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, я дам. Дуже приємно чути про наших діточок. Це наше майбутнє. У кого є питання? Будь ласка. Перше вибачте. Щастя. Не побачила. Звучить в доповіді, скільки яких місць ви зайняли. Це гарно. А хотілося б знати, скільки дітей прийняли участь у цих конкурсах, змаганнях і тому подобне. Нема такої статті? Значить, якщо у позашкільному закладі виховується, з позашкільного закладу позашкільної освіти виховується 2200 дітей, то звичайно, що переважна більшість з них брала участь у конкурсах чи змаганнях. Але якщо це початковий рівень, тобто першого року навчання, то звичайно, що це незначна кількість таких дітей, хоча на кінець року вона збільшується. А ті, хто вже часто бере участь, то вони по декілька разів за навчальний рік беруть участь у змаганнях, тому як таку статистику ми не ведемо. Але я ще допустив, не сказав, що у дитячо-юнацькій спортивній школі виховуються і розвивають свою майстерність 422 вихованці. Тобто там 2200, там більша кількість гуртків, а в спортивній школі 422 вихованці. Будь ласка, ще. Будь ласка, питання. По провулку Юріївському ремонтували забор і він облупився. Цього року, я так розумію, його підремонтували. За чий рахунок? Значить, всі роботи, які виконуються у навчальних закладах, маються на увазі поточного ремонту, вони виконуються силами працівників навчальних закладів. І той ремонт, про який ви говорите, теж виконувався силами
працівників навчального закладу. Просто і півроку не витримав той забор, який новий поставили, і вже його ремонтуємо. Ну, знаєте, Там стояв забор такий, що ще постояв. я дозволю собі не коментувати це. Ще питання. Дякую. Будь ласка. У мене питання, ви сказали, славні спортивний зал, там проходить спортивна акробатика. За чий рахунок фінансується цей спортзал? Значить, суть питання слідуюча. Тренер Гаврилченко Микола Григорович орендує це приміщення для того, щоб проводити заняття за кошти батьків. Але одна група, 6-годинна група, та, яка оплачується йому від спортивної школи, від дитячо-юнацької спортивної школи, утримується безкоштовно. І там діти за це не платять, вірніше, батьки за це не платять. Тобто там і бюджетна група є, і більшість набрано дітей, які за кошти батьків. Тобто це на комерційній основі. Тобто ви не орендуєте приміщення, тільки зарплату йому платите за одну За групу? 6 годин, за цей невеличкий кусочок. Так. Дякую. Ще питання. Ще на майбутнє, скажіть, будь ласка, буде ще Значить, ви знаєте, що в нашому місті спортивна школа, маючи такі, ну я б сказав, чесно кажу, що вагомі досягнення, вона не має елементарної спортивної бази. Наші легкоатлети виборюють перші місця на чемпіонатах України, але немає в нас в місті бігової доріжки. Наші дзюдоїсти, ви знаєте, що є переможцями міжнародних змагань, скільки вихованці виконали звання майстрів спорту і так далі. Суть питання вашого слідуюча. На сьогоднішній день є два напрямки, за якими ведуться переговори або здійснюється працювання. Це перший напрямок – приміщення казначейства, яке планується перемістити в приміщення, яке знаходиться на площі Незалежності 1. І приміщення казначейства планується, що може бути передано під дитячо-юнацьку спортивну школу. Це не типове приміщення, але там суттєво розширюються можливості для заняття гуртків і так далі. І другий напрямок, по якому ведуться перемовини, це спорткомплекс «Нафтовик». Знаєте всі, що з скрутною ситуацією, так би мовити, у нафтогазовій промисловості акціонери відмовилися від утримання цього комплексу. І зараз ведуться перемовини щодо передачі його комунальної власності чи якісь інші варіанти використання цього приміщення. Ще питання. Ходили розмови, що 4-ту школу переводитиметься спортивна школа із Сум. В межах своєї... Наскільки я зрозуміла, то з 1 вересня вони вже повинні були почати тут заняття. В межах моєї компетенції я не можу дати жодної відповіді на це питання. За моєї участі і при моїй присутності такі розмови не велися. У мене питання буде. Шановний Анатолій Васильович, скажіть, будь ласка, чи є заборгованість по заробітній платі перед працівниками освіти, якщо вона є, які приймаються міри до її ліквідації? Дякую. На сьогоднішній день стосовно питання, яке розглядається, працівники позашкільних навчальних закладів до кінця фінансового року забезпечені заробітною платою в повному обсязі, забезпечені також витрати на оплату комунальних платежів, комунальних послуг, якщо не буде різкого підвищення цін. Що стосується інших наших галузей освітянських, це дошкільна освіта, яка фінансується з місцевого бюджету, теж не прослідковується незабезпеченості по виплаті заробітної плати. На сьогоднішній день ми дивимося, що повинно бути все нормально. А також по закладам загальної середньої освіти ті видатки і та частина заробітної плати, яка фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету, там проблем немає. Велика проблема на сьогоднішній день у нас оплата праці педагогічних працівників, учителів загальноосвітніх навчальних закладів.
розмір освітньої субвенції, який затверджується на державному рівні з розрахунку не кількості шкіл, а кількості учнів у цих школах, він не дозволяє покривати всі ті видатки, які необхідні для того, щоб нормально функціонували школи. На сьогоднішній день завершується формування мережі, завершується складання кваліфікаційних списків, обраховується їхня заробітна плата. Я думаю, що наприкінці цього тижня або на наступному тижні ми вже будемо точно знати плановий фонд заробітної плати до кінця фінансового року, а по попереднім підрахункам серпневим незабезпечення становить близько 5 мільйонів. Близько 5 мільйонів не вистачає на заробітну плату педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів. Це пов'язано з тим, що в розрахунок освітньої формули освітньої субвенції взято мінімальну, взято розрахункову наповнюваність для того, щоб кошти виділялися з державного бюджету для міст обласного підпорядкування, куди відноситься місто Охтирка, 25 учнів у класі. Саме на цю кількість учнів і розрахована освітня субвенція. Все, що менше 25 учнів, повинно фінансуватися за рахунок коштів місцевого бюджету. Коштів місцевого бюджету ми теж знаємо, що додатково поки що перевиконання додаткових ресурсів немає. Тому проблема заробітної плати на сьогоднішній день стоїть тільки перед учителями. Які заходи ви задавали питання, які заходи вживаються? Під час формування мережі класів, з керівниками навчальних закладів проводилися наради і, як правильно сказати, визначалися, де можна найменш болісно, від чого можна відмовитися. На сьогоднішній день не всі класи діляться на підгрупи при вивченні окремих предметів. Якщо по міністерським документам може клас ділитися при наявності 28 і більше учнів під час вивчення, наприклад, української мови чи іноземної мови, то на сьогоднішній день не всі класи діляться для того, щоб проводити заняття у групах. Також визначалися в тому, що переглянути питання по варіативній частині гуртковій роботи, тобто ті факультативи, які велися неефективно, які не давали свого результату, а лише спрямовувалися на навантаження вчителя, на сьогоднішній день значною мірою вони зменшена така кількість. Також, я думаю, що це з одного переходитиме вже в інше питання. При формуванні мережі класів у 3 навчальних закладах, це школа номер 5, номер 11 і школа номер 1, були зведені класи, тобто із 3 – 2 класи, або з 2 став 1 клас. На жаль, на сьогоднішній день не вирішено питання, яке буде розглядатися на засіданні виконавчого комітету про функціонування 10 класу у школі номер 4, бо на сьогоднішній день в ній 9 учнів, з них 8 навчаються за класною формою, 1 за індивідуальною формою навчання. Одну хвилинку. Я зараз, дякую. Мабуть, ви ж ці листи отримали як голова громадської ради, цей лист звернення батьків та вчителів 4-ї школи розглядали на